Євросоюз може збільшити постачання артилерійських снарядів. Україна розраховує, що це станеться в найкоротший термін. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, наразі у влади є конкретне розуміння, що і як потрібно робити для збільшення поставок. Ми проговорили шляхи, яким чином Європейський Союз може збільшити постачання артилерійських снарядів до України в необхідній кількості. Одразу можу сказати, що українські солдати на передовій чекають на це рішення і будуть вдячні кожній європейській країні, яка посприяє тому, щоб якнайшвидше артилерійських снарядів у найкоротший термін потрапили до України. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. На зв'язку з нами Євген Дикий, військовий аналітик. Пане Євгене, доброго вечора. Вітаємо. Доброго вечора, слава Україні. Героям слава, дуже раді вас бачити. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, ось постачання артилерійських снарядів, посилаючись на цитату Кулеби, Україна розраховує, що це станеться в найкоротший термін. Скажіть, будь ласка, скільки у нас є часу для того, щоб ми могли чекати? Ось цей найкоротший термін, це скільки? Тиждень, два, місяць? Насправді часу у нас давно вже нема. Снарядний голод – це не перспектива. Снарядний голод – це те, з чим наразі вже зіткнувся весь наш фронт. Це, власне, це те, через що ми можемо, в принципі, втратити Авдіївку. От саме через це. Це те, що взагалі є зараз найбільшою проблемою. Оце, насправді, найбільша проблема, яка перевищує будь-які інші проблеми, всі разом взяті у нас на фронті. Це проблема, яку абсолютно штучно створив нам Дональд Трамп. Будемо називати не тільки друзів, але й ворогів своїми іменами. От, але так вийшло, що подолати вето Трампа поки що Америка не спроможна. І тому дуже сподіваємося, що європейці хоча б частково це перекриють, але насправді в них з цим самих великі проблеми. Тут треба розуміти, що у європейців немає готових запасів. Вони, як і ми, вони 30 років не вірили в те, що може бути велика війна. Вони повірили в те, що світ 21-го століття, він вже не такий, як в 20-му, що тут вже діє міжнародне право, діють домовленості. І велика війна в Європі – це просто вже підручник історії, це ніколи не може повторитись. Відповідно, вони утилізували свої запаси з часів Холодної війни, закривали заводи, демонтували. Рівно так само, до речі, як це робила Україна. От, і в результаті наразі вони терміново вливають мільярдні кошти у відновлення своєї оборонної промисловості. Тут можна твердо сказати, що Європа прокинулась. Європа дійсно прокинулась, вона намагається терміново, скажімо, наздогнати упущене, але швидко наздогнати результати 30 років сну теплій ванні, на жаль, це не так просто. Питання зводиться не тільки до грошей, але до комплектуючих, до сировинних ресурсів, до налагодження ланцюгів постачання, до обладнання та навіть до кадрів, які, яких теж вже давно потрібній кількості немає. І, наприклад, зараз Франція дуже пишається, що втричі збільшила постачання нам снарядів з 1000 до 3000. Вони на місяць. От, а нам треба хоча б 1005-6 на день. От, і до Франції претензій нема. В них річна норма армії Франції 7000 снарядів. Річна норма. Вони просто жили дійсно в іншому світі і таку війну не могли собі уявити. Тобто європейці наразі роблять, що можуть. І я не бачу особливих ресурсів у їхньої промисловості, які можна було б задіяти швидко. Загалом процеси потрібні йдуть, але їм треба час. Можливо, зараз Борель приїхав, домовляться про якісь, скажімо, більш хитрі постачання. Про те, що на європейські гроші, але куплятись снаряди будуть не у Європі, а де-небудь у країнах третього світу. От там, де вони насправді фізично ще можуть бути знайдені, але в тих країнах, які напряму нам би не постачали, бо не хочуть мати проблем з Росією. Можливо, європейці зараз підуть таким шляхом. Спробують налагодити хоча б якесь часткове постачання от, із третіх і четвертих, можна сказати, країн. Пане Євгене, є ще декілька хвилин, все ж поставлю вам це питання з приводу того, що зараз відбувається на фронті, я думаю, буде не зайвим, так, ще раз пояснити на загал, що відбувається, коли з одного боку триває наступальна операція росіян, до цього додаються кратне збільшення роботи російських ботів зі своїм якимось таким побідобісними настроями. Зрештою, що зараз відбувається, щоб в нас було адекватне сприйняття того про перебіг подій? Росіяни активно намагаються використати оте вікно можливостей, яке їм створив Трамп.
Вони все ж таки ще до кінця не можуть повірити, що це вже остаточно. Вони бояться, що Конгрес США все ж таки домовиться і до нас знов поїдуть мільйони американських снарядів. Тому намагаються, поки цього не сталося, максимально нас дотиснути. І основні напрямки, де вони зроблять, це в першу чергу Авдіївка, яка явно є, скажімо, політичною ціллю. Я не вважаю російських генералів там геніями стратегії, але вважати їх повними дурнями теж не можна. І якби не політична вказівка, вони б стільки людей там не клали. Там зараз співвідношення втрат 1 до 12 на нашу користь, і вони все одно продовжують людей туди хвилями гнати. А на другому місці Куп'янськ. Це однозначно ціль номер два, і от вона вже має дуже велике саме військове значення. Оце вже якраз ціль не тільки політична, а, так би мовити, генеральська. От тому що станція Куп'янськ-Вузловий, вона не дарма так називається. Це дійсно дуже важливий логістичний вузол на Слобожанщині. І звідти йде гілка безпосередньо в глибину Росії. Тобто, якби раптом росіянам таки вдалося віджати Куп'янськ, то в них вони отримали б можливість безпосередньо до лінії фронту підвозити боєприпаси та техніку залізницею. А це насправді дуже багато важить з точки зору фронтової логістики. От тому на цих двох напрямках, скажімо, вони будуть максимально нас тиснути. А далі стоїть, ну а далі насправді я абсолютно погоджуюсь з оцінкою Кирила Олексійовича Буданова, який ну просто сів з калькулятором і порахував, а наскільки ж їх вистачить. Так от, навіть при тому, що в нас страшний снарядний голод, і це впливає, це дуже впливає на фронт. Ну, до речі, на секунду такий офтоп, щоб люди розуміли, що таке снарядний голод. Тому що ну це абстрактне словосполучення. Що мається на увазі? Що якщо ще буквально пару місяців тому важливо було вчасно виявити координати цілі і передати їх артилерії, а далі, власне, стояло питання, встигне ціль втікти чи не встигне. Наразі абсолютно інша картина. Наразі доводиться збирати інформацію по різних цілях і робити дуже тяжкий вибір. На це ми снаряди тратимо, а оце ще хай погуляє, поїздить, до нас постріляє. От це дуже важкий вибір кожного разу. І також ми частково навіть відводимо деякі із найдорожчих західних артилерійських систем. Ми зараз відводимо їх від фронту, щоб дарма ними не ризикувати. Сенс їх підставляти під ланцети, якщо снарядів нема. Да, так от, власне. Пане Євгене, дивіться, там маємо... 30 секунд, да. Так, Буданов правильно порахував, що навіть при цих проблемах у росіян людей максимум на 2 місяці. Будемо на це сподіватися. Далі відкривається вікно для нас. Дякуємо, пане Євгене, і чекаємо на те, що ж привіз Борель. Можливо, дійсно, той варіант, який запропонували ви. Нагадаємо глядачам, це був Євген Дикий, військовий аналітик. Дякуємо вам ще раз.